У Запорізькій області сьогодні стався вибух. На щастя, обійшлося без жертв. Так розпочався сьогоднішній день для жителів Мелітополя. На автовокзалі з невідомих причин прогримів вибух. Місце інциденту одразу оточили правоохоронці та швидка допомога. Усіх пасажирів евакуювали. Відзначимо, що через інцидент силовики закликали усіх містян у найближчі 3 дні носити документи з собою.